Євген Ісаєв, Валентин Тимофієв та Максим Романський. 21, 24 та 22 роки відповідно. Ще зовсім хлопці, але учасники бойових дій. Війна дуже чітко розділила їх життя на до та після. Валентин з Євгеном вже ніколи не братимуть в ній участь. Принаймні, зі зброєю в руках. Їх комісовано. Хоча допомогою військовим та волонтерством займаються. Максим, ймовірно, повернеться на поле бою. Всі троє служили в одному підрозділі 3-й роті 1-го батальйону 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади. Євген тепер мешкає у Вінниці, інші наші герої – в Миколаєві. Вони багато спілкуються, а нещодавно вінничанин запросив бойових друзів у гості. Євген Ісаєв став ініціатором проведення у своєму місті виставки «Пекельний аеропорт». Кілька днів хлопці провели разом, було багато розмов і спогадів. Для кожного з них війна почалась з кримських подій, коли їх рота першою пробула на умовний кордон з півостровом. Ми туди видвинулися, 3-я рота, наша перша приїхала туди, 1-й батальйон. Ми почали окапуватися там перед затокою Сиваш. І ми приїхали туди. У нас, звісно, обмундирування було дуже страшне. Бронежилети, які пластини у нас вивалювалися. В общем, все дуже плохо було. Навіть в деяких, от у мене, як у водителя, була броня стара, панцирна черепаха, яка використовувалася ще в Афганістані. Вот это вот. Ну, то есть она не... Напротив современной это очень много отличается. Звісно, у нас БТРи навіть були не укомплектовані, не модернізовані, тобто вони були непридатні для бою. Так само і на Чунгарі, по суті, приїхали в чисте поле. Просто звичайна дорога стоїть і будка, де сидять 10 чоловік прикордонної служби. Ми стали БТРом на обочині і цілі сутки, поки нам не привезли хоч якісь блоки, щоб ми могли за них спрятатися, ми стояли на відкритій місці, чекали, що можуть вони поїхати. Були провокації, вертольоти їхні заходили, вони буквально в кілометрі стояли, ми бачили їх, як вони передвигаються там. Хоча у них вже на той час були там великі укрепрайони на цьому. На їхній стороні. Там вже говорили, ну, поскольку по слухам, що там вже три лінії оборони, що ми туди вже тяжело буде пробитися нам. Ми просто стояли, щоб вони не пішли в сторону Херсона. Тоді ще не було відвертих боїв, хоча певною мірою всі розуміли, повномасштабна війна буде. Вірити не хотіли. Свій перший бій хлопці пам'ятають дуже добре. Сталося це в червні 2014 року. Коли ми йшли колоною, у нас йшов батальйон. Йшла перша, друга рота і наша третя. Когда начался бой, мы видели его сдалека, слышали взрывы, автоматную очередь и все. Когда мы начинали подъезжать ближе, уже открылся по нам огонь, был минутный ступор. Просто вот так как все отключилось, мы не могли даже двигаться, просто как заклинило. После этого пришли в себя и на адреналине мы воевали. Мы не понимали, что происходит, только уже по окончанию боя потом появился страх после этого. То есть во время боя страха не было. Был страх. Ну так, смішано з адреналіном, так от. І такий адреналін, що от, ну, просто багато з нас тоді, може я як-то в якому-то моменті, всі поймали ступор. От, стріляють. І потім, і воно як-то все постепенно. От, по-настоящему. Да, що це вже настояща стрільба, це вже не, как бы, не учення. То есть, а потім вже як-то більш-менш почали соображати, що, то, ну, в плане, что уже действительно стреляют, что нужно как-то пытаться укрываться, чтобы этот, и как-то уже приходить в себя, ну, выполнять какие-то действия. Да, был ступор. Я сел с автоматом, прижал его к себе, и ну, просто я не мог ничего понять. Пока пару раз по лицу не заехали, тогда понял. Кожен з цих хлопців на війну відправився цілком свідомо. Євген Ісаєв, наприклад, міг спокійнесенько собі сидіти вдома. Батько – керівник районного військомату в Запорізькій області. Втім, відслуживши строкову службу 79-й бригаді, коли почались сумні події в нашій країні, Євген повернувся до рідної частини. Мені дзвонить батько, говорить, Жень, говорить, ми, говорить, тут, говорить, прийшла рознарядка, типу, на твою бригаду. Я говорю, ну що, говорю, відправляй мене. Говорить, ну я, говорить, все узнаю, тебе перезвоню. Мені перезвонюють вечором, я все узнав, через два дня можеш збирати речі і уїжджати. Я собрав речі і уїхав. Від матері, яка також військовослужбовець, де знаходиться її дитина, ретельно приховували. Дізналась тільки тоді, коли Євгена було поранено. Мать не знала. Мать знала, що я йшов, але для неї я був в Херсонській області, в лісу. Тобто я був як просто в обезпеченні. Знав лише отець. Тобто отець теж у мене учасник бойових дій, він в своє час ще воював в Югославії. От. Мать не знала. Я, ну що я їй скажу, мам, я там, я стріляю в людей.
Нет. Я такого матери не мог сказать. Она не знала до последнего, уже на момент ранения только она узнала, что где я действительно был, что делал. Тогда уже отец и рассказал. Ну, не знаю, что она мне сказала. Мне она сказала практически ничего, но папе очень много чего потом высказала. Євгена та Валентина тоді було поранено одночасно. 10 липня після тривалого переходу військові Миколаївської бригади відпочивали, коли почався мінометний обстріл. Нас реально в той день, як сам Бог предупреждав, не їдьте туди. Чому? Тому що із всіх БТРів доїхало тільки там 2 або 3 БТРи доїхали з 10. Перший просто став туди, не перестав їхати. Один ще зламався, другий у нас забрали та передали в друге підрозділення. Один на ходу загорівся внутрі проводка. Тобто реально Бог предупреждав, не їдьте туди. Потім ми туди приїхали, ми тільки заїхали в посадку, тільки, щоб віддохнути, тому що це вже пізно було. Тільки лягли, почався обстріл. От. Получається, лежав Валентин і всі остальні, лежав я зі своїм напарником. І тут прилетел, получается, снаряд, но его слышно было по звуку, когда он уже прилетел. Я уже такой не смог ничего уже сделать, потому что уже по звуку было слышно, уже не свист было, как пронзание сквозь ветер. Повезло просто то, что он упал за деревом. Если бы не дерево, был бы 200-й. Мы приехали к командному пункту, должны были заправляться, ехать дальше, как обычно, что-то где-то меняется. Мы остались там на ночь, то есть на утро мы должны были уехать. Ну, мы только расположились там в одной посадке и слышим, что летит, и летит близко. Ну, тут все, бах, у нас 5 человек зацепило, то есть одним снарядом, тут меня, Женю. А какое ранение? Осколочное. Ну, на вообще зацепило обе ноги, ягодицы, спина и плечевая область правой руки вот здесь сзади. Зацепила все осколками. Наслідки поранень у обох хлопців серйозні. У Валентина перебиті обидві ноги. Він і рік по тому помітно кульгає. Постраждала спина, рука. У Євгена ще гірше. Ампутація лівої стопи, отрив пальця на правій ногі, многочисленні осколочні огнестрільні ранення, двійний перелом передпліччя правої руки. Вот, перелом предплечья левой руки обоих костей, черепно-мозговая травма, ну и там такое контузия. Максим Романський того дня не постраждав, а восени вже в аеропорту Донецька його накрило по повній. Поступив наказ йти на допомогу 93-й бригаді, яка тоді воювала в аеропорту. Сильного обстрілу не було, нового терміналу дістали швидко, а далі треба було пересуватись в бік старого терміналу. Ми загрузилися, 2 БТР вирівнялися паралельно друг другу, і поступила команда вперед. Тільки ми двинулися вперед, впереді нас виїхав вражеський танк Т-72 русский. Он немного влево проїхав, где-то на расстоянии 5 метрів і остановился. Произошел перший вистріл, була яркая вспышка. Я спочатку подумав, що перший БТР проїхав. Но буквально через 10 метров он шел на нормальной уже скорости. Через 10 метров он вспыхнул и остановился. С левой стороны посыпались люди. Командира взрывной волной вкинуло вовнутрь возле меня. Я говорю: командир, давайте покидать будем БТР, потому что может и нам прилететь. И только я это сказал, поворачиваю голову, смотрю, как танк разворачивает башню, и происходит у нас выстрел. После этого была яркая вспышка, большое замедление времени, такое ощущение, что часа 2 прошло или 3, но это на самом деле было 3-4 секунды. Возвращается все, память, вот эта вот ситуация на место становится, приходим мы в себя. Я понимаю, что БТР подбит, и мы горим, потому что стоит оранжевый свет и сильно жарко. Был я без брони, без каски, что это, главное говоря, меня спасло. Люк у меня заклинил мой, получается, он был полуприоткрытый, у командира полностью открытый. При взрыве, я не знаю, как это получилось, но его полностью захлопнуло, что я его выбить руками не мог. Когда я прикоснулся к броне руками, пытаясь выбить люк, я обгорел. Командир зміг швидко покинути БТР. Максим – ні. Заклинуло ногу. Хлопець вже прощався з життям. Я вже практично смирився з тим, що вибратися не можу, тому що дуже плохо себе чувствував, не мог навіть зрозуміти, що відбувається. Коли почало сильно вже печ, тобто почало обгорати добре, сильно, я вирвав з трудом ногу туди. С этого. И получается, уже когда огонь вот это вот, повезло то, что не полностью БТР горел, а огонь как-то шел по верху и выходил через люк. Я в этом вот всем начал вылазить, с БТРа выходить.
через люк только вылез я на люк, по нам начали сыпать грады, поэтому вот БТР, где все стояло. Я не знаю, честно говоря, как туда добежал до нового терминала. Я бежал, вдогонку танк стрелял, он не начал работать с пулемета, это меня что-то спасло. Вот я вырвался, еще упал с этого же БТР, когда ногу хорошо повредил, но добежал туда, даже не чувствовал, что это было. Когда забежал в терминал, меня медики начали осматривать, обрабатывать после ожогов, я только умылся, и у меня полностью потерялось зрение. То есть была большая этот ожог глаз. И я сознание не терял при взрыве. То есть вот это вот воспоминание, оно, знаете, как говорится, это уже травма осталась. Оно постоянно вот перед глазами, что бы ни делал, куда ни шел, с кем бы ни разговаривал. Оно постоянно перед глазами прокручивается, вот взрыв, вот этот вот, эта вся картина, которая происходила с нами. Чи був страх у цих хлопців? Звісно, був. Втім, на війні з ним треба впоратись. Адже від цього залежить життя тих, хто поруч. Сел, покурил, все обдумал, просто ты понимаешь, что если не ты, то тебя убьют. Понимаешь, нужно двигаться, нужно где-то прятаться, нужно отстреливаться. Потому что это твоя жизнь, а за тобой, между прочим, еще твое отделение, как минимум остальное твое подразделение, от которого, от твоих действий зависит жизнь каждого, каждого из твоего подразделения. Чувство сплоченности, да, было, реально было. То есть ты мог быть уверен в том, что вот твой товарищ тебя не подведет, но в итоге товарищ должен быть уверен в том, что ты его не подведешь. И вот задача в основном, допустим, если ставилась какая-то задача, в первую очередь нужно, ну не знаю, в некоторых моментах даже больше думали не о себе, а о товарище. Для двох з наших героїв війна закінчилась, фактично. Але насправді кінця їй немає. Їм тепер треба вчитись жити з нею у мирному житті. І скільки тепер таких хлопців в Україні, хто кожен день у своїх спогадах повертається на поле бою?